Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Скільки об'єктів на Дніпропетровщині будують та реконструють за програмою президента «Велике будівництво»? Сьогодні дізнаємося від нашого спікера. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» заступник директора департаменту капітального будівництва «Дніпро-ОДА» Михайло Лімаєв. Михайло Олександрович, я вас вітаю у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, скільки ж об'єктів в нашій області будують та реконструюють за програмою президента «Велике будівництво» і чому взялися саме за ці проєкти? Так, звісно. Програму президента України «Велике будівництво» розпочато у минулому році, завдяки чому було збудовані, відремонтовані 11 важливих для регіону інфраструктурних об'єктів. Це 8 закладів освіти та 3 спортивних об'єкти. Завдяки цієї програми було поліпшено умови навчання більше ніж 2000 учнів та створено 240 місць в дитячих садочках. Також відкрито велику спортивну арену на території стадіону «Олімпійські резерви». Це сучасний спорткомплекс, в якому проводяться змагання, тренування з бадмінтону, волейболу та міні-футболу. Крім цього, збудовано сучасний стадіон у місті Верхньодніпровськ з трибунами на 330 місць. Це програма, яка стартувала у 2020 році. Цьогоріч в Дніпропетровській області планується реалізувати 20 об'єктів важливих для регіону. Ці проекти мають соціальну спрямованість: школи, дитсадки, додавалися об'єкти медицини та будівля центру надання адмінпослуг. Заплановано побудувати 5 шкіл, 4 дитячих садочка та 8 спортивних об'єктів. Слід відзначити один із наймасштабніших проєктів – це реконструкція стадіону «Металург» в Кривому Розі. Взагалі відбір проєктів до «Великого будівництва» відбувається комісійно облдержадміністрацією за погодженням з Офісом президента та Міністерством розвитку громад та територій. Об'єкти відбирали по принципу наявної розробленої проєктно-кошторисної документації та враховували соціальний ефект, тобто соціальне значення, об'єкти, які мають соціальне значення в освітній розбудові інфраструктури та медицини. Вартість робіт в поточному році запланована 857 мільйонів, в тому числі об'єкти фінансуються за рахунок державного бюджету. Дякую за відповідь. Один із важливих таких акцентів цьогорічної програми – це саме спортивна інфраструктура. Де вже розгорнулися роботи? В цьому році в рамках програми реалізується, як я казав, 8 спортивних об'єктів. Зокрема, слід відзначити проєкт «Великого будівництва» – реконструкція стадіону «Металург» в Кривому Розі. Наразі будівельники повністю демонтували аварійні трибуни, західну, південну, північну, лишили тільки частину східної трибуни. Прибрали старі стовпи для освітлення вагою понад 200 тонн. Зараз розпочаті роботи з зведення залізобетонних конструкцій нової трибуни. Ще один важливий проєкт для Дніпропетровського регіону – завершується будівництво Олімпійського будинку. Це багатофункціональна будівля для проведення спортивних конференцій. Розмістяться в ній обласні федерації різних видів спорту. Основні будівельні роботи вже завершились, залишились останні штрихи та благоустрій території. Також тривають будівельні роботи по реконструкції стадіону «Спартак» в місті Кривому Розі, стадіону «Дніпровець» в колишньому Верхньодніпровському районі та стадіону в селі Придніпровське Нікопольський район. Планується розпочати в травні місяці будівельні роботи по реконструкції стадіону, шкільного стадіону опорної Карпівської школи в селі Карпівка. Також до програми включені два важливих об'єкта – це спортивний комплекс у Слобожанській громаді
і спортивний комплекс в місті Нікополь. Будуємо сучасний спорткомплекс з плавальними басейнами. В місті Нікополь басейн розрахований на 4 доріжки довжиною 25 метрів. В Слобожанській громаді 6 доріжок довжиною 25 метрів. Хочеться зупинитися на одному із знакових таких проєктів. Ви вже неодноразово про нього говорили. Це реконструкція стадіону «Металург» у Кривому Розі. Розкажіть про, можливо, якісь родзинки, якісь особливості цього проєкту. Ну так, я казав, це для регіону та для України один із наймасштабніших проєктів по реконструкції такої спортивної арени. Проєкт передбачає масштабне перетворення застарілої бази на сучасну, яка буде відповідати міжнародним стандартам. Буде облаштоване сучасне поле для тренувань та змагань, побудоване інформаційне табло і повністю замінені трибуни. Існуючі трибуни були вкрай незадовільному стані, більшість сходинок було зруйновано. І насамперед трибуни не відповідали сучасним будівельним нормам по евакуації та пожежної безпеки. Також стадіон не був облаштований для людей з інвалідністю. Проєкт розроблено нашими місцевими проєктувальниками. Сучасний проєкт враховує всі будівельні норми, об'єкт буде доступний. Трибуни повністю будуть адаптовані для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Також приведемо до ладу приміщення, які розташовані під трибунних простору. Будуть осучаснені зали для тренувань, тренерські, роздягальні, душові. Також буде виконаний великий обсяг робіт по благоустрою території. Загальна площа стадіону становить майже 8,5 тисяч гектар. Ось такі плани. Хочеться поговорити про школи, продовжуються їх реконструкції і в обласному центрі, і у віддалених куточках регіону, де триває ремонт та що ці проєкти об'єднує. Насамперед, реалізація проєктів по відновленню об'єктів освіти для регіону є надзвичайно актуальним питанням, оскільки спрямовано на забезпечення належних умов навчання та організації навчального процесу учнів різних вікових груп. Також створення нового освітнього простору в цілому та забезпечення доступності, бо застарілі заклади не мають можливості доступності для дітей з інвалідністю. Наші проекти і наші сучасні об'єкти повністю відповідають сучасним нормам та забезпечують якісну освіту. Слід відзначити, в рамках програми втілюємо в реалізацію дві школи в Дніпрі. Це найстаріша Маріїнська гімназія номер 33. Там будівельні роботи вже на завершальній стадії. Виконуються фінішні роботи в харчоблокі, завершується благоустрій та об'єкт буде в травні вводитись в експлуатацію. Також в Дніпрі розпочаті після тривалого простою будівельні роботи в НВК номер 104. Це віддалений район міста Дніпра, Новокадацький. Там роботи розпочаті і плануємо до кінця року завершити ці роботи. Також тривають роботи з повною реконструкцією школи, опорної школи в селі Петропавлівка, Петропавлівський район, та місті Апостолово. На цей час вже завершені роботи по заміні покрівлі, здійснені фасадні роботи, розпочаті в активній фазі роботи по внутрішнім приміщенням. Також відзначити слід повну реконструкцію, яка триває вже другий рік, Сурсько-Литовської школи. Це стара будівля, рік побудови 1907. Будівля вичерпала вже свій ресурс і наразі повністю замінюється. Замінена покрівля,
замінюються зовнішні стіни. Зараз будівельники вже приступили до внутрішніх опоряджувальних робіт, прокладаються нові мережі, нове оздоблення. В регіоні зводять з нуля два садочки. Розкажіть, на якому етапі роботи? В рамках програми «Велике будівництво» цьогоріч по напрямку дитячі садочки заплановано реалізувати 4 об'єкти. Два об'єкти – це нове будівництво двох садочків в місті Покров і садочок в селі Старі Кодаки Дніпровського району. Ще два об'єкти – це реконструкція існуючих будівель з поліпшенням умов навчання. Це дитячі садочки в селі Чкалово та село Петропавлівка Нікопольського району. Нові садочки будуються по сучасним технологіям, сучасні проекти. Роботи на завершальному стадії. В місті Покров роботи завершуються в травні місяці. Об'єкти в селі Старі Кадаки завершуються в серпні місяці. Зараз здійснюється благоустрій та пусконалагоджувальні роботи. В свою чергу місцева громада забезпечує придбання та наповнення меблями, аксесуарами та інвентарем. В регіоні вже працюють дві надсучасні дитячі лікарні у Дніпрі та Нікополі. Чи плануєте ще відкриття подібних медзакладів? Так, звісно. Цього року в планах завершити велику реконструкцію дитячої міської клінічної лікарні номер 5 в місті Дніпрі. Корпус лікарні вже повністю оновлено від підвалу до покрівлі. Фасад утеплений та оздоблений фасадними панелями. Старі вікна замінені на сучасні енергозберігаючі. В планах на першому поверсі відновити роботу непрацюючого басейну, облаштувати водолікарню, кабінети водолікарні, де будуть встановлені профільні душі, шарко, циркулярні душі, також приміщення для терапії. Технічне приміщення, що розташовувалось на 7-му поверсі, повністю переобладнано під адміністративний блок. Там будуємо кабінети телемедицини та велику конференц-залу. Також в планах осучаснити і палати. Палати зробимо, які відповідають вимогам сучасності. В кожній буде санвузол та місія, щоб діти перебували з батьками. Після реконструкції в стаціонарному відділенні планується перебувати 140 пацієнтів. В цьому році в планах освоїти майже 150 мільйонів. Завершення основних робіт до кінця поточного року. Що ж, дякую вам за відповіді. Сьогодні говорили про які проєкти будують та реконструють на Дніпропетровщині за програмою президента «Велике будівництво». Розповідав нам про ці проєкти та плани на майбутнє наш спікер, заступник директора департаменту капітального будівництва Дніпро-ОДА Михайло Лімаєв. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!